А втім, так само повівся б і давніший ремарківський герой. Якщо шукати у Равіка відмінності від того героя, то передусім у тому, як він помщається ворогові і як кохає жінку. У Парижі Равік випадково здибав гестапівця Гааке, який колись катував його і на якому лежить вина за смерть його коханої. Равік обережно і довго, як вовк, ішов по сліду Гааке, аж поки вистежив його і задушив. Мотив убивства заради помсти наявний і в трьох товаришах. Але там це була справді помста за друга і нічого більше. Тут помста за Сибілу відступає на другий план. У хвилину слабкості Равік навіть ладен відмовитися, знехтувати химерою минулого заради нового свого кохання – Джоан. Але не відмовляється. На одного менше. Так, на одного менше – це ніщо, але це й усе. Все. Якимось дивом це раптом стало для нього головним, набагато важливішим, ніж особиста помста. Йому здалося, що коли він не зробить цього, то спричиниться до якогось страхітливого злочину, що світ назавжди втратить щось, коли він залишиться бездіяльним. А з коханням інакше. Тут немов би намітився крок назад. У Робі Спад усе було безхмарно, все ідеально. Не вона пішла від нього, її забрала смерть. Джоан, зрештою, теж забрала смерть. Але не та безлика сліпа, що зветься долею, а смерть, яку вона сама на себе накликала. В неї стріляв істеричний коханець, один із багатьох, до яких Джоан ішла від Равіка. Ішла і поверталась. І він її гнав і знову приймав її. То була любов-мука, любов-страждання, така сама неприкаяна, як і весь навколишній світ, що руйнувався в них. Равік каже Джоан, може, нам просто нема більше за що триматися. Раніше ми мали багато чого. Упевненість у сьогоднішньому дні, якісь підвалини, віру, мету. Все це добрі опори, за які можна було триматися, коли на тебе спадало кохання. А тепер маємо щонайбільше крихту відчаю. Крихту відваги і почуття внутрішньої і зовнішньої відчуженості від усього. Отже, з одного боку, якщо не віднайдення ясної мети, то віра у можливість її існування. Вистояти, каже собі герой, протриматися доти, коли знов з'явиться мета. А з іншого, дедалі більший песимізм, поглиблення апокаліптичних настроїв. Ось дві нові характерні ознаки тріумфальної арки. Безперечно, вони перебувають у певній суперечності, але не такі вже несумісні, як могло б здатися. Те й друге випливає із зіткнення Ремарка з фашизмом, із розв'язаною фашизмом світовою війною. Уже не можна собі уявити Равіка, що розгублено, як Боймер, запитував би, то проти кого ми підемо? Проти кого? Адже перед ним стояв гестапівець Гааке, кат, убивця. Образ Гааке, що хазяйнує в Європі, не викличе світлих надій. Разом із тим, чим частіше лилася кров, тим дорожче ставало кожне життя. Чим більше чинилося зла, тим вище цінувалося добро. Усе це
у романі присутній також інший символ, що вказує на це – Ніка Самофракійська. Равік дивиться на неї в Луврі і потім не раз пригадує. Її стихією була відвага, боротьба і навіть поразка, бо вона не знала відчаю. Ніка Самофракійська – не тільки богиня перемоги, а й богиня всіх шукачів пригод та емігрантів, поки вони не складуть зброї. І дивна річ. Саме Ніка, крилата й мужня, підказує героєві мало не сльозливий образ. У вікно залітає метелик, і Равік уявляє собі, як він сидить на мармуровому плечі богині. Але відразу жене це видіння як сентиментальну дурницю. І зразу ж отямлюється. Дешевий символ. Але в житті ніщо так не зворушує, як дешеві речі. Дешеві символи, дешеві почуття, дешева сентиментальність. То що ж їх зробило такими дешевими? Їхня безперечна правдивість? Коли тебе хапають за горло, а від снобізму не лишається й сліду. Є всі підстави гадати, що говорить це не так Равік, як сам Ремарк. Причому вже не мов би за кадром роману. Ремарк, який наслухався від своїх рецензентів образливих слів щодо власної сентиментальності, власної дешевої символіки. І він від них захищається, посилаючись на демократичність своїх прийомів і на час, який ніяким іншим не сприяє. Ремарк трохи блефує і в цьому, і в інших його творах зустрічаються ненатуральні почуття, трапляються пишномовні тиради чи банальні афоризми, які не виправдаєш нічим, а проте є в його міркуваннях частка істини. І немала. Питання про те, якою мірою мистецтву дозволено бути сентиментальним і нехитромудрим, зовсім непросте. Інакше не тільки Ремарк з його трьома товаришами, а навіть Дюма батько з його неперевершеними трьома мушкетерами не були б проблемою. Проблемою в тому розумінні, що їхня привабливість для читача досі до кінця не розгадана. У фіналі Равіка охоплює незрозумілий приступ фаталізму. Він не хоче залишати Париж. Париж уже воєнний. Все було добре. І те, що минуло, і те, що буде. Все його влаштовувало. А часом би настав кінець, то теж добре. Одну людину він кохав і втратив, а другу ненавидів і вбив. Обидві вони звільнили його. Одна знов збудила його почуття, а друга погасила пам'ять про минуле. Не залишилося нічого незавершеного. Це також суто ремарківський підхід, притаманний його особистості. Хай земля і далі крутиться, герой уже реалізував себе, виконав життєву свою місію. А втім, як виявилось, лише в межах роману «Тріумфальна арка», бо за його межами Равік залишився живий і ще раз з'явився в останньому посмертно виданому романі письменника «Тіні в раю» 1971 рік.
Чому ж цей твір був у нього єдиним у своєму роді? Не через брак ненависті до фашизму. Швидше через специфічність письменницького таланту і тверезість підходу до його можливостей. Ремарк у Другій світовій війні участі не брав і ніколи не жив у нацистській Німеччині. Все, що він міг про них написати, ґрунтувалось на читанні газет і книг, на слуханні радіо, на розповідях небагатьох очевидців, на уяві, на домислі, зрештою на екстраполюванні колишньої, знайомої йому німецької дійсності. Іншим письменникам цього, можливо, й вистачало, наприклад, Фейхтвангерові для створення сім'ї Опенгейм, 1933 рік, чи братів Лаутензак, 1943. Але Ремарк на таке не здатний. Під його пером по-справжньому оживало тільки те, що він пережив особисто. Недаремно він ніколи не пробував писати щось історичне. Саме тому роман «Час жити і час помирати» не став його кращим антифашистським твором. Ним став написаний 2 роками пізніше роман «Чорний обеліск», можливо, взагалі найбільш професійно зрілий, найбільш з погляду літературного розуміння сильний твір цього письменника. Дія «Чорного обеліска» переносить читача у 1923-1924 роки. І коли б потрібно було систематизувати Ремаркову творчість, виходячи з внутрішньої хронології окремих творів, цей мав би стати між поверненням і 3 товаришами. Але не стає, бо він інший. Порівняно з поверненням і 3 товариші – інший твір. Але «Чорний обеліск» зовсім інший. І разом з тим він, звичайно, так само ремарківський. Більш того, він відроджує колишній автобіографічно-оповідальний ремарківський дух. Його теж можна було б назвати поверненням, але в іншому розумінні. Це повернення, яке передбачає перегляд позицій, переоцінку вірувань. Оповідь тут знову ведеться від першої особи, від особи центрального героя, який знов, мов викопаний, схожий на Боймера, Біркгольца, Локампа і самого молодого Ремарка. Звуть його Людвіг Бодмер, і він знову наївний і простакуватий Парсифаль. Навіть іще наївніший, простакуватіший, ніж усі його попередники. Бо ми бачимо його по-іншому. На Західному фронті без змін, у поверненні, у 3 товаришах, неначе не існувало дистанції між оповідачем і оповіддю. Ні оціночної, ні навіть часової. Видима дійсність збігалася з поглядом на неї, і події, коли відбувались, тоді й переказувалися. Ми вже знаємо, що ремарківська манера швидше саме такою здається, ніж є насправді. Але й таке враження обумовлене, воно теж має свою сутність. У «Чорному обеліску» і сутність, і отже враження інші. Короткий авторський вступ до роману не тільки пояснює, чому саме зараз виник твір про роки минулі, а й засвідчує, що за своїм віком оповідач давно вже не такий, як герой твору. Так само й епілог, звідки ми довідуємось, як склалися долі персонажів при нацизмі під час війни і після неї. Можуть сказати, все це, мовляв, лише в обрамленні. Що ж до основного тексту, то автор-герой ніде не виходить там із традиційно ремарківської ролі. Навіть оповідь ведеться в часі теперішньому, а не минулому. Та й антураж досить знайомий.
Проте схожість аж ніяк не вводить в оману. Навпаки, тільки підкреслює відмінності. Досі твори Ремарка були елегічні, романтичні, сентиментальні, песимістичні. Цей – сатиричний. Чи потрібні ще пояснення? Письменник написав сатиричний роман. От і все. Але письменник не може ні з того, ні з сього сказати собі: «Спробую на я свої сили в сатирі». Так не буває. А якщо буває, то нічим справжнім не закінчується. Сам твір, його форма – не наслідок волевиявлення. Форма, звичайно, в кінцевому підсумку, це схрещення життєвого матеріалу з авторовим до нього ставленням. Матеріал «Чорного обеліска» – той самий, що в «Поверненні», і тим більше у «Трьох товаришах». Усе тут – події з життя Ремарка. Але тепер він бачить їх інакше, в іншому світлі, в інших зв'язках. І себе серед них сприймає значно критичніше. Звідси іронія, звідси зміщеність на грані гротеску, викривленість деяких проекцій. Усе це – засоби, що виявляють, підкреслюють віддаль, з якої Ремарк дивиться на символи віри і символи безвір'я втраченого покоління. Відстань вимощена не так роками, як досвідом життєвим, історичним. Людвіг Бодмер, як я вже казав, іще простокуватіший, ніж Роббі Локамп. Він сам себе називає сентиментальним філософом. Розмірковує про сенс життя і з тим же запитанням звертається до зовсім невідповідних для цього людей, ані трохи не бентежачись тупістю чи цинізмом їхніх відповідей. Георг Кроль твердить, що в ньому є безліч перешкод, які він зве ідеалами. Вони і спонукають Бодмера за мізерну винагороду грати по неділях на органі в церкві будинку для божевільних. Простакуватість Бодмера, свідомо трохи перебільшена, потрібна ще в «Чорному обеліску» для створення контрасту між ним та його оточенням. Тут взагалі все побудоване на контрастах, на загостренні, так би мовити, на розведенні мостів, що пов'язують різні сторони буття. У Роббі була Пат, втілена гармонія. У Равіка – Джоан, втілена дисгармонія. Бодмер опиняється між церковою акробаткою Гердою Шнайдер і пацієнткою будинку для божевільних Женев'євою Терговен, яка називає себе Ізабеллою. Перша – його земна любов, друга – небесна. Бо перша бере життя таким, яке воно є, а друга знає лише свої поетично-божевільні сновидіння. А втім, і сама Ізабелла в певному розумінні розведений міст. Коли вона одужує, то з хранительки уламків яскравої і неординарної мудрості обертається на таку собі міщаночку. Хоч за одним обіднім столом, але неначе обабіч безодні, сидять після недільної служби Верніке, лікар будинку для божевільних, і патер Бодендік, його священник. Лікар – людина науки, поборник тверезості, фанатик факту. Патер – противник логіки, служитель церкви, адепт віри. Таке зіткнення протилежностей. Лише одна з форм – загострення. В романі є й інші. Біля входу на територію фірми «Генріх Кроль і сини» стовбичить
Але під кінець Будмерові все ж таки вдається продати чорний обеліск. Його встановлюють на могилі повії на прізвисько «Залізна кобила». І переміщення обеліска рівнозначне тектонічному зрушенню, що знаменує собою кінець якогось світу. У шевця Карла Бріля часом збирається чоловіче товариство. Діє щось на зразок тоталізатора, ставки на якому досить високі. Панує спортивний дух, присутні йдуть на парі, зуміє чи не зуміє пані Бекман, шевцева подружка, дама могутня з усіх поглядів, витягти, напружуючи сідниці, гвіздок із стіни. Бодмери тут здійснює музичний супровід, граючи на піаніно щось відповідне до моменту, приміром, похід гладіаторів. Усе це – способи оцінки дійсності, активного її неприйняття. Способи не тільки своєрідніші, а й за природою своєю художніші, ніж ті, до яких Ремарк вдавався раніше. Історія європейських моржів. Вечірня заграва цивілізації. Присмерк стомлених млявих богів. Збляклі стяги прав людини. Розпродаж континенту. Дедалі ближчий потоп. Такий вигляд у тріумфальній арці мають західні демократії, що пасують перед нацизмом. Безперечно, це форма критики. Форма, що може імпонувати, але навряд чи справді дійова, бо вона, попри всю свою зовнішню метафоричність, декларативна. Інша річ – тінь, яку відкидає чорний обеліск, який символізує потоп абсурдів, потоп нелюдськості, що насувається на Німеччину. Тут переважає метафоризм складний, глибинний, багатозначний, який поступово пронизує весь твір, перетворюючи його цілком на своєрідну метафору. Адже недаремно твір так і названо «Чорний обеліск». Вечори у шевця Бріля, на яких панує не так навіть володарка незвичайного таланту пані Бекман, як непробивне самовдоволення, виліплюють образ простіший, прозоріший, який легше дешифрується. Це сукупний образ німецького обивателя, того, хто слухняно тягнувся за Щуроловим Гітлером, зачарований мелодією його дудки, культом спорту, культом сили, культом суперництва, культом зверхності, культом агресії. Проте й тут є своя символіка, свого роду іносказання. Саме вони і спонукають оповідача раз у раз повертатися до теми, варіюючи, нагромаджуючи подробиці змагання шевцевої коханки із забитим у стіні гвістком, підсилюючи їх мотивами чоловічої зради і жіночих ревнощів. Досі національний дух не був характерною ознакою ремарківської прози. На Західному фронті без змін у війні брав участь не так німець, як європеєць, ну, взагалі людина. У «Трьох товаришах» місцевий колорит майже обмежувався меню страв у ресторані Альфонса та альфонсовим уподобанням хорового співу. А щодо «Люби ближнього твого» чи «Тріумфальної арки», то там немає цього, бо події відбуваються в чужих країнах. Чорний обеліск – перший німецький.
чимало гамбурзьких, мюнхенських, франкфуртських, західно-берлінських рецензентів твору висловили з цього приводу своє роздратування, часом приховуючи його за подивом. Навіщо, мовляв, його авторові потрібно було порпатись у такому далекому, неактуальному минулому, яке вже нікого не обходить? Але головна їхня претензія до нього полягала в тому, що він нібито не поважає святині власного народу. Святині Ремарк, звичайно, поважав і своєї причетності до німецького народу ніколи не зрікався навіть у найчорніші дні вигнання. Після закінчення війни він повернувся до Європи. Щоправда, не на батьківщину, а в Швейцарію, де й жив аж до смерті, до 1970 року. У Ремарка був свій погляд на німецькі святині і німецьку відповідальність. Він виник від споглядання Бухенвальду, від ревища, яке стояло у вухах, від сіро-зелених солдатських орд, що з закачаними рукавами крокували Європою. І він думкою повернувся назад, до витоків, намагаючись роздивитися, як, де, чому все це починалось. Роздивитися те, чого не помітив колись, принаймні на що уваги не звернув. Війна, яку майже всі солдати 1918 року ненавиділи, для тих, хто щасливо вцілів, поступово стала цікавою пригодою в їхньому житті, міркує Бодмер, що службового обов'язку мусить бути присутнім на освяченні пам'ятника полеглим воїнам у селі Вюстрінген. Спілка ветеранів, що під командуванням Волькенштайна крокує повз пам'ятник. 1918 року вона була пацифістською. Тепер вона вже стала чисто націоналістичною. Спогади про війну і почуття фронтової дружби, яке жило майже у кожному колишньому солдатові, Волькенштайн спритно підмінив гордістю за війну. Так спритно і так рішуче, що збуджені вюстрінгенці зрештою убивають Столяра Бесте, ветерана війни, за те, що той відмовився вивісити цього святкового дня заборонений Конституцією Республіки імперський прапор. Знаменно, що солдат, який пройшов крізь пекло війни, перестав здаватися Ремаркові чимось апріорно, неодмінно позитивним, одним із покоління хороших. Він може бути Георгом Кролем або Людвігом Бодмером, а може і майором у відставці Волькенштайном, чи братом Георга Генріхом, про якого в романі читаємо. Генріх Кроль належить до тих людей, які ніколи не мають сумніву, що їхні погляди правильні. А від цього вони стають не тільки нудні, а й небезпечні. З них і складається та тупоголова маса в нашій любій вітчизні, яку завжди можна знов і знов гнати на війну. І передусім на найстрашнішу для Німеччини, найфатальнішу війну, яку розв'язав Гітлер, і яка, зрештою, поглинула його самого. Автор «Чорного обеліска» бачить, що війна і злий її геній Гітлер не виникли самі собою, не з'явились ні звідки. Їм щось передувало, щось їм проклало шлях. Для Ремарка це насамперед інфляція. У романі вона незаперечна реальність тих років, усвідомлювана тверезо, в аспекті мало не політико-економічному. Так держава намагалась позбутися своїх накопичених внутрішніх боргів. І водночас інфляція – це образ чогось безликого, майже ірреального.
жертви інфляції – люди. Одні, все втративши, тихо, соромливо накладають на себе руки, інші протестують, виходячи на демонстрації, а ще інші озлоблюються. І водночас відчувають страх. Страх перед пережитою нестабільністю, перед нудотою, яку викликає коливання ґрунту під ногами. І чекають твердої руки, сильної влади. Ці останні найбільш полюбляють дослухатися до мелодій, що линуть з дудки щуролова Гітлера. Він виступав по радіо. Ми слухали в Різниці. В нас там є потужний приймач. Він усе змінить. Ото була промова. Він знає, що й до чого. Все піде по-іншому, проповідує різник Вацик, чоловік пишнотілої красуні Лізи, веселої подружки Георга Кроля. У нього важка і брудна робота. Жінка має його за попихача, тому він і хоче, щоб усе пішло по-іншому. Особисто з ним так і сталося. У Третьому рейху він став штурмбанфюрером. І хоча з Лізою розлучився, запроторив Георга до концтабору, звідки той уже не вийшов. Коло звузилось. Рицарів добра, та й то добряче таки пошарпаних життям, у чорному обеліску залишилось двоє – Людвіг Бодмар і Георг Кроль. Але вони по-давньому готові це добро чинити і готові постояти за себе. Їх по-давньому супроводить їхня богиня. Через новий ринок до нас мчить Ліза, наче Ніка Самофракійська. Поряд із нею Бодо Ледергозе, а за ним уся спілка співаків. Вона веде підкріплення, яке конче потрібне героям убійці, затіяні з нацистами. Усе тут знижене, і богиня, і ситуація, але не до сентиментального, як у «Тріумфальній арці» рівня, а до майже комічного. Епізод стає світлим, пустотливим, адже він усе-таки взятий з юності. Але головне, звичайно, не в цьому. Головне у зрослій тверезості ремарківського світосприйняття. Одного разу в Бодмера зринає думка. Гординя уявляти, що можна вирізати і виділити своє маленьке життя з цього вогню і кипіння. Тобто з життя загального. Вона зринає в нього немовби несподівано у зв'язку з монологами божевільної Ізабели. Але має першорядне значення. Раніше Ремарк бував схильний саме вирізати життя героїв, трьох товаришів чи Равіка, із всезагальності. Вони жили більше за власними законами, ніж за законами історії. Тепер він зрозумів умоглядність, вигаданість такого життя. Звідси зросла його тверезість. Вона, проте, не виключає дуже давньої ремарківської думки про існування межі, за якою людська душа вже не піддається моральному змізерненню і не капітулює. Так сталося, що на межі 50-х і 60-х років Ремарк був найпопулярнішим у нас письменником. І тому в певному розумінні чи не один представляв усю сучасну зарубіжну літературу. Роль ця важка і для художника найвидатнішого, Ремаркові була не під силу. І навколо його творчості розгорілися
У нього не було засобів їх зупинити, але він умів їх ненавидіти і протиставив їм непереможну людську гідність. А це, зрештою, не так уже й мало. Він не писав для вибраних. Він старався писати для всіх. І багато хто його розумів. Тому що писав він не лише дохідливо, а й сильно, талановито. Усе це і забезпечило Ремаркові його місце в мистецтві наших днів. Дмитро Затонський. Тріумфальна арка. А жінка наближалася до Ревіка навскоси через міст. Вона йшла швидко, але так, ніби в неї запліталися ноги. Ревік помітив її аж тоді, як вона опинилася майже біля нього. Він побачив бліде, вилуцювате обличчя, широко посаджені очі. Обличчя було застигле і скидалося на маску. Здавалося, наче в ньому до краплі вичахло життя. А в осклілих очах при світлі ліхтаря відбивалась така порожнеча, що Ревік насторожився. Жінка прийшла так близько, що мало не зачепила його. Він простяг руку і схопив її за плече. Вона похитнулася і була б упала, якби він її не тримав. Ревік не відпускав її. «Ви куди?» – за хвилю спитав він. Жінка безтямно дивилася на нього. «Пустіть мене!» – прошепотіла вона. Ревік нічого не сказав, він і далі міцно тримав її за плече. «Пустіть мене! Що це таке?» Жінка майже не ворушила губами. Ревікові здавалося, що вона не бачить його. Жінка дивилася крізь нього у порожню ніч. Просто її затримало щось, і вона казала: «Пустіть мене!» Ревік відразу помітив, що вона не повія і не п'яна. Він ледь попустив пальці, і жінка могла б вирватися, якби хотіла, але вона, мабуть, і не помітила цього. Ревік трохи почекав. «Ну, справді, куди ви? Так пізно самі в Парижі?» Ще раз спокійно спитав він і відпустив її плече. Жінка мовчала, проте не рушила з місця. Здавалося, що, зупинившись, вона вже не мала сили йти далі. Ревік прихилився до поруча мосту. Він відчув під руками вологий дірчастий камінь. «Не туди, бува?» Він кивнув головою вниз, де сіруватим полиском мерехтіла Сена, що неспокійно напливала на темну тінь мосту Альма. Жінка не відповіла. «Надто рано», – мовив Ревік. «Надто рано і надто холодно. Тепер листопад». Він витяг пачку сигарет і пошукав у кишені сірників. На картонці їх виявилось тільки два, і він обережно схилився, щоб прикрити долонями полум'я від легенького вітру, що повівав від води. «Дайте мені сигарету», – ледь чутно попросила жінка. Ревік випростався і простяг її пачку. «Алжирське, чорний тютюн. Їх курять солдати Інтернаціонального легіону. Мабуть, надто міцні для вас, а інших я не маю з собою». Жінка похитала головою, взяла сигарету. Ревік підніс її запаленого сірника. Жінка курила швидко, глибоко затягуючись. Ревік викинув запаленого сірника за поруччя. Він летів у темряві, наче крихітна падуча зірка, і погас, аж як досяг води.
Ну, з нею щось сталося, безперечно. Та яке йому діло? Хіба він мало бачив жінок, з якими щось сталося, а надто вночі, надто в Парижі? Йому тепер було до всього байдуже. Він хотів хоч кілька годин поспати. «Ідіть додому», – сказав він. «Чого вам треба в таку пору на дворі? Ще вскочите в якусь халепу». Він звів комір плаща і повернувся, щоб іти далі. Жінка дивилася на нього, наче нічого не розуміла. «Додому?» – перепитала вона. Равік здвигнув плечима. «Ну, додому, до свого помешкання, в готель, як хочете, так і називайте. Куди завгодно. Чи вам забаглося попасти в поліцію?» «У готель. О, Господи!» – простогнала жінка. Равік зупинився. «Знов комусь нікуди поткнутися», – подумав він. Можна було здогадатися наперед. Завжди те саме. Вночі не знають, де їм дітися, а вранці зникають перше, ніж ти прокинешся. А тоді вони знають, куди їм іти. Одвічний банальний розпач, навіяний темрявою, що приходить і минає разом із нею. Равік кинув сигарету. Наче йому самому той розпач не в'ївся в печінки. «Ходімо кудись, вип'ємо по чарці горілки», – сказав він. Так було найпростіше. Він потім заплатить і піде, а вона тим часом надумає, що їй робити. Жінка невпевнено ступила крок і спіткнулася. Равік підтримав її за руку. «Стомилися?» – спитав він. «Не знаю. Мабуть, стомилася». «Так, що не можете заснути?» Жінка кивнула головою. «Буває. Ходімо, я вас підтримуватиму». Вони рушили по авеню Марсо. Равік відчув, що жінка опирається на нього. Так, ніби падає і мусить за щось триматися. Вони перетнули авеню Петра І Сербського. За перехрестям починалась вулиця Шайо, а віддалік проти мокрого, навислого неба невиразно бовваніла темна тріумфальна арка. Равік показав на вузенькі освітлені двері півнички. «Сюди, тут ми щось роздобудемо». Це був шоферський шинок. Усередині сиділо кілька таксистів і дві повії. Таксисти грали в карти, а повії пили абсент. Вони зміряли жінку швидким поглядом і байдуже відвернулися. Старша гучно позіхнула, а молодша з нічев'я заходилася підфарбовувати губи. У глибині коридора молодший офіціант, ще зовсім хлопчак, з обличчям розлюченого щура, саме посипав тирсою плитки і почав замітати. Равік зі своєю супутницею сіли до столика біля входу. Так було зручніше, можна швидше піти. Він навіть не скинув плаща. «Що ви питимете?» – спитав він. «Не знаю, байдуже». «Дві чарки кальвадосу», – сказав Равік офіціантові, що був лише в сорочці з закоченими руками і жилеті. «І пачку сигарет Честерфілд». «У нас англійських немає», – відповів офіціант. «Самі французькі». «Гаразд, тоді пачку Лоран, зелених». «Зелених також немає, тільки блакитні». Равік глянув на офіціантову руку, де була виколота гола жінка, що йшла по хмарах. Офіціант простежив за його поглядом, стиснув кулак і напружив м'язи. Виколота жінка непристойно ворухнула животом. «Давайте блакитні», – сказав Равік. Офіціант вищирив зуби. «Може, знайдеться ще пачка зелених», – мовив він і почовгав від столика. Равік провів його очима. «Червоні капці і дама, що виконує танець живота», – мовив він. «Хм,
Видно, він служив у турецькому флоті. «Ще краще!» – Равік простяг жінці чарку. «Нате, випийте! В таку пізню пору найкраще пити кальвадос. Чи, може, хочете кави?» «Ні». «Випийте, випийте одним духом!» Жінка кивнула і випила. Равік дивився на неї. Погасле обличчя, безкровне і майже без ніякого виразу. Повні уста, але бліді й обриси ніби стерті, лише коси дуже гарні. Лискучі, природного русявого кольору. На голові в неї був берет, з-під дощовика виглядав синій костюм, пошитий у доброго кравця. Проте зелений камінь на каблурці був завеликий для справжнього самоцвіта. «Вип'єте ще одну?» – спитав Равік. Жінка знов кивнула головою. Він покликав офіціанта. «Ще дві чарки кальвадосу, але більші». «Більші й повніші?» «Так. Отже, два подвійні кальвадоси. Угадали». Равік вирішив, що зараз одним духом вип'є свою чарку і піде. Він нудився і був дуже стомлений. Загалом він ставився терпляче до будь-яких пригод, бо мав за собою 40 років неспокійного, сповненого злетів і спадів життя. Але такі ситуації, як ця, були йому добре відомі. Він жив у Парижі кілька років, ночами не міг спати, тому набачився вже всякого. Офіціант приніс замовлення. Равік узяв чарку яблучної горілки з гострим запахом і обережно поставив її перед жінкою. «А випийте ще? Вона вам не дуже допоможе, але зігріє. Та хоч яке у вас горе, не беріть його близько до серця. На світі є мало такого, за чим варто довго побуватися». Жінка підвела на нього очі, проте до чарки не доторкнулася. «Справді?» сказав Равік. «Особливо вночі. Вночі все ускладнюється». Жінка й далі дивилася на нього. «Не треба мене втішати», нарешті мовила вона. «Тим краще». Равік пошукав очима офіціанта. «З нього досить». Він знав таких жінок. «Мабуть, з російських емігрантів», подумав він. «Не встигне ще десь і місця нагріти, а вже присаджує тебе». «Ви росіянка?» «Ні». Равік розрахувався і встав, щоб попрощатися. Жінка також відразу підвелася, мовчки, ніби так і мало бути. Равік нерішуче глянув на неї. «Гаразд», – подумав він. «Попрощатися можна і на дворі». Почався дощ. Равік затримався перед дверима. «Вам куди?» Він вирішив, що піде в протилежний бік. «Не знаю, куди-небудь». «То де ж ви мешкаєте?» Жінка стрепенулася. «Туди я не можу йти, ні, не можу». В її очах раптом блиснув нестямний страх. «Суперечка», – подумав Равік. Посварилася і вибігла на двір. «Завтра вранці вона все зважить і повернеться». «У вас немає знайомих, до яких ви могли б піти? Якоїсь приятельки, може, можна подзвонити їй з пивниці?» «Ні,
Ні, немає нікого. Але ж вам треба десь...